Менше тижня пройшло, і ось вже від хмарності в питанні військової допомоги США Україні ми переходимо до хмарності з проясненнями. Власне, про що мова? 2 липня з'являється інформація про те, що США призупиняють військову допомогу Україні. Відповідне рішення, за попередніми даними, ухвалює міністр оборони США Піт Гексет. Ми про це розказували в нашому попередньому відео. Перед тим, як ми продовжимо, підпишіться на канал, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі та підпишіться на наш канал в Телеграм. Посилання буде в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Дякуємо заздалегідь. 3 липня відбувається розмова Трампа і Путіна. Трамп вимагає якнайшвидше припинити війну. Путін заявляє, що не відступиться від досягнення цілей так званої СВО. Майже одночасно з початком обговорення в медіа телефонної розмови Трампа з Путіним, а це лише початок вечора 3 липня, починаються перші повітряні тривоги в українських містах. А в ніч з 3 на 4 липня відбувається одна з найбільших повітряних атак російських терористів на Україну. БПЛА типу «Шахед» або «Гарбера», балістичні ракети «Іскандер-М», крилаті ракети «Іскандер-К» та аеробалістичні ракети «Кинджал». Основний удар було спрямовано на Київ. Зафіксовано влучання у 8 локаціях. Уламки БПЛА та ракет виявлено ще в 33. Після майже 16 годин повітряної тривоги в Києві було оголошено відбій. Світанок столиця України зустрічала в диму. Дорогі українці, дуже коротко про сьогоднішній день. Важко цей день почався. Більше ніж 500 російських ударних дронів та ракет. Складно, але значну частину все ж збили. На жаль, були влучання, були сьогодні і важливі результати у дронів-перехоплювачів. Десятки шахедів були збиті саме перехоплювачами. Максимально це масштабуємо. Більше виробництва таких дронів-перехоплювачів, більше навчання та підготовки наших операторів дронів. Чітке завдання. Після терористичної атаки на столицю України розкриваються деталі розмови Трампа і Путіна. Майже півроку знадобилося Дональду Трампу, щоб зрозуміти, що Путін не хоче миру і хоче просто продовжувати вбивати. Як завжди, до відео іноземними мовами субтитри додаємо. В той же день, 4 липня, відбувається розмова вже Трампа і Зеленського. Обидва президенти назвали розмову хорошою та змістовною. Після цієї розмови, як відмічають в медіа, Трамп кардинально змінив свою думку про передачу Україні ракет до комплексів ППО «Патріот». По розмові з президентом Сполучених Штатів Америки, яка була напередодні, напевно, це була найкраща розмова за весь цей час, максимально продуктивна. Ми обговорили і тематику ППО, і я вдячний за готовність допомагати. Саме «Петріоти» – ключ до захисту від балістики. Обговорили ще кілька важливих питань, які детально пропрацюють наші команди вже на зустрічах найближчим часом. Як відмічає Меган Мопс, донька спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога, Трамп, описуючи свою розмову з президентом України Зеленським, використав слово «стратегічна», і це заслуговує на додаткову увагу. Президент США не часто використовує це слово, описуючи розмови зі світовими лідерами. Це слово вписується в його загальний стиль як просте, але впливове, і в розмові з Зеленським воно придає цілеспрямованість. Трамп каже: «Ми допомагали Україні і будемо їй продовжувати допомагати. Це досить чітке зобов'язання». Визнаючи складну ситуацію в Україні, він не торкається нічого пов'язаного з Байденом, як він це робить зазвичай, а одразу переходить до несподіваного засудження Путіна та його цілей. І це вражає. Відбувається значний сув у концептуалізації війни, пише Меган Мопс. Strategic call with Zelensky the other day. What strategy did you decide? It was a good call. He's being hit very hard, as I said he would. He's being hit very hard, and I was very disappointed with my call with
President Putin. I was very disappointed. Слідом у Білому домі ще раз прокоментували рішення про припинення постачання зброї Україні, назвавши це стандартним оглядом Пентагоном усієї зброї, всієї допомоги та всієї підтримки, яку Сполучені Штати надають усім країнам та всім регіонам світу. Just please walk us through the decision to halt the supply of weapons to Ukraine at a time when Russia is really hitting Ukrainian cities and civilians. Was that the president who decided that, or did the Pentagon do it without his approval? No, neither of those things are true. I'm happy to walk you through it. This was a standard review by the Pentagon of all weapons and all aid and all support that the United States is providing all countries and all regions around the world, not just Ukraine. When the Secretary of Defense took office, he directed the Pentagon to conduct this review to ensure that everything that's going out the door aligns with America's interests. So it's a pause to review to ensure that everything the Pentagon is pushing out there is in the best interest of our military and our men and women in uniform. І от вчора Пентагон заявив про нові поставки зброї Україні. Відповідна заява речника Пентагону Шона Парнелла з'явилася на сайті Міністерства оборони Сполучених Штатів. За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони надсилає додаткову оборонну зброю в Україну, щоб українці могли захистити себе, поки ми працюємо над забезпеченням тривалого миру та припиненням вбивств. Власне, далі йде і заява від самого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про відправку в Україну ще більше зброї для оборони. Mr. President, are you planning to send more weapons to Ukraine? We're going to send some more weapons. We have to. They have to be able to defend themselves. They're getting hit very hard now. They're getting hit very hard. We're going to have to send more weapons. Yeah, defensive weapons primarily, but they're getting hit very, very hard. It's very sad. So many people are dying in that mess. Тож, які висновки можна зробити сьогодні? Здіймання галасу в інформаційному просторі на тлі такої ж важливої теми, як постачання військової допомоги Україні, працює. Найвище керівництво, як ми побачили, просто не може пройти повз цього і не дати відповіді на закономірні питання. Відновлення постачання військової допомоги Україні – це, звісно, добра та обнадійлива новина. Але не варто забувати і про те, що це вже третя така зупинка допомоги і навряд остання. Такий Трамп і його команда непередбачувані та, як би це не звучало, ненадійні. А результат у зруйнованих будинках, в обриванні життів мирних жителів України внаслідок терористичних атак Росії, в трагічній ситуації на фронті. Як і завжди, продовжуємо уважно слідкувати за ситуацією, а поки що підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання буде в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.